освобождайте дари всіх людей, які працювали, аби мілишми то всього, всіх, які будуть отримувати те допомогу і нас, аби годні з милістю працювали ми для тих людей, служили ми для тих людей. Амен. Вернулася сім'я шести осіб. Вони отримують каструльку, ополоночок, столові набори для шести осіб, виделочки, ножі столові, ложечки, ложка чи почупати, цукор, макаронки, чистити кашку, хлібчик такий понатонку, ще різновиди макарончики, чай, консерви, гречка, нут, сухе молочко, кашка рисова ризотто, ще консерви, паста, солодощі, борошно, для діток кукурудзяні палички, ну і предмети гігієни. Зубні щітки, зубна паста, шампунь, помилу, і помилу. І смачненьке. Смачненьке. А турбиночка. День добрий. Теж це ми долучилися до такої програми, що ми можемо допомогти тим людям, які приїхали до нас, до Старопанськантинова, і робимо такі ручні речі для них, щоб було трошечки приємніше і трошечки легше. Доброго дня. Звідки ви приїхали до нас? Добрий день. Ми з Херсонської області. З міста Краматорська. Але спочатку ми виїхали з міста Донецьку у 2014 році. Я з Києва приїхала. Приїхала я і двоє діток, 11 років і 2 рочки. Я приїхала з міста Мелітополя. Це Запорізька область. Спочатку я приїхала з Донецька до Києва, потім з Києва сюди. Ми приїхали з Бориска. Нас прийняла сім'я зі Старокостянтинова, і ми дуже раді бути тут, тому що це прекрасне місто. Так що. Скажіть, будь ласка, яку допомогу ви нас тут отримали? Ми речі отримали, продукти харчування, навіть взуття сьогодні. І іграшки для дітей. Іграшки. Ми вас отримали набір продуктів, засоби гігієни і з речей трішки собі вибрали. Ми отримали продукти харчування для дорослих, для дітей, і отримала дитячі речі, бо скоро народжувати. Продукти харчування, консерви м'ясні, муку, дитяче харчування, памперси, речі, іграшки для дитини, дуже багато всього. Дуже, дуже довольна, дякую вам велике, що ви так допомагаєте переселенцям. А чи ви у нас перший раз? Ні, не перший раз, вже була 2,5 тижні тому. Угу. От, і кожен раз таке гарне відношення, таке все дуже гарно, мені подобається, дякую вам. Дякую за допомогу. Ми дякуємо вам за цю допомогу, бо вона нас дуже виручає. Дуже дякуємо, насправді дуже, тому що речей немає зовсім, і дітки дуже раді, що і харчування, і речі, дуже дякуємо вам. Дуже велике дякую за допомогу. Допомагаєте, це дуже велике таке. А й хотіли б подякувати за допомогу. Так, ми дякуємо за допомогу, це дуже вчасна допомога таким переселенцям, як ми. Якби не допомагали, було б нам тяжко. Дуже дякую людям, які піклуються про нас, які допомагають і не залишають нас таку трудну хвилину. На вашій території ми знайшли не те, що там якусь гуманітарну допомогу, а більше по спілкуванню і так далі. І, звичайно, кожного разу, коли ми приходимо там
кожні два тижні ми отримуємо їжу, дуже багато засобів гігієни, які зараз доволі так нормально коштують. І, звичайно, одяг, чому ми дуже вдячні, тому що приїхали тільки з однією валізою. Дякуємо за допомогу. Богу подяка.